имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь. В имя Отца и Сына Святого Духа. Аминь. Бо можна почути ті слова за мир,
Але якщо буде мир, України не стане. Має бути перша перемога. А якщо буде перемога в Україні, а вона буде, бо вона мусить бути. Бо те, що віддали, набагато вже більше віддали. Назад вже кроку немає. І ніхто не відступить, хто свідомий цього, що є під час цієї повномасштабної війни. Тому молімося до Бога Младенця Спасителя, за кожного нашого воїна, за свої сім'ї, за родини і за нашу державу Україну. Амінь. Христос народжується. Наступне богослужіння сьогодні о 16:00 буде вечірнє, завтра Різдво о 8:30 зранку і вже потім о 16:00 також вечора. Боже великої імені Ти, Отче Господа нашого Ісуса Христа, Ти єдиний Творець, чудеса, на яким нема числа. Твій голос на водах великих, Тебе побачили води і злякалися, і захиталися безсоння від великого шумового. Твої дороги на морі, стежки на великих водах, і стопи Твої недослідимі. Ти освятив Йорданські потоки через хрещення єдиного Сина Твого, що втілився зі шестям на нього представ Духа у вигляді голуба. І Твоїм отцівським голосом Тебе нині смирено молимо і благаємо недостойні раби Твої. Пошли благодать представ Духа на воду цю, і небесним Твоїм благословенням благослови очисти освящення. Тому будемо разом. Завжди я кажу,
старатися, щоб воно мало так, як воно має бути. Святвечір – це не є гостир. Це якраз є своє сімейне коло. Тому кожен з нас має завжди знайти. Якщо того не було, то значить вертатися, щоб воно вже було. Бо кажуть, не казали, не говорили, але його треба, знаєте, життя йде, і скільки живемо, скільки і вчимося. Бо якщо не говорити і мовчати, воно так і йде, знайде своїм якось течією, бо каже, та ніхто не робив, та й ми не робимо. Тому, коли сядемо за стіл до Святої Вечері, саме перше згадаємо тією молитвою за кожного нашого воїна, який знаходиться зараз на своїй Україні. І помолимося зараз за воїнів і за Україну. Отче наш, Твої Сини, Небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай Твоє воля Твоя. Як на небі, так і на землі, хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не вкради нас у спокусу, але визволи нас від зла. Богородице і Морадице, благодатна Марія, Господь з Тобою, благословена Ти між жінками, благословена Ти плода Твого. Отче породила Ісуса Христа, спаси і збави душа наша. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. В ім'я Отця і Сина Святого Духа, амінь. Христос народжується. Вітаю з Новечір'ям Різдва Христового. Щоб Богомладенець Ісус насамперед охороняв кожного нашого воїна, щоб була Богом бережена наша Україна, наш український народ і кожне містечко, кожне село, щоб жили в єдності з перемогою і миром один до одного. Вітаю цими різдвяними святами, щоб ми в дійсності відчули, щоб Ісусик нас народився в кожній нашій хатині, що народився в кожній сім'ї. Так що щиро сердечно вітаю усю Лохвицьку громаду з Різдвом Христовим.